Це вже не перший концерт, який ми тут проводили за останні роки, але сьогодні це перший концерт під час війни. От і це перший концерт тоді, коли наші гості розуміють, що війна можлива сьогодні в центрі Європи, війна можлива не лише в Україні, війна можлива так само і в Німеччині. От. І мені здається, що саме тому наша зала повна, хоча квитки буквально вони були продажі менше тижня. Зазвичай це триває місяцями для того, щоб заповнити таку залу. Понад 1000 друзів, наших німецьких друзів, українська громада, вони сьогодні завітали. От, і я думаю, що головне – це відчуття того, що війна – це найстрашніше, що може статися. Але навіть в цій страшній чорній війні є моменти, які, як сьогодні, які завдяки музиці, завдяки тому, що ми відчуваємо підтримку наших німецьких друзів, підтримку дуже багатьох людей в цій країні, що ця війна, вона закінчиться дуже швидко. Мабуть, мейнстрім в політичному Берліні, але так само і серед багатьох тих, хто називає себе нашими друзями і партнерами. Мовляв, Україна не може іпсо факто виграти цю війну проти Росії. Це було відчуття з перших днів, воно, на жаль, залишається і сьогодні, 24-й день цієї страшної війни. Це дуже шкода, ми ці питання чуємо майже щодня. Іноді не напряму, але, мовляв, ну так, можливо, вже пора там, давайте йти на компроміс, закінчувати це кровопролиття. От, і мене це шокує день і вночі. От, я цього не можу пережити, як можна бути настільки цинічним. От, мені хочеться вірити, що наші німецькі друзі, так звані, вони зрозуміють, що якщо Україна піде на компроміс, якщо Україна буде змушена піти на капітуляцію за їхніми порадами, то це означатиме катастрофу для цієї України, для нашої держави, для нашого народу, фізичне винищення. А потім це перейде сюди, з Східної Європи до Німеччини. От тоді вони згадають свої цинічні слова, тому я сподіваюся, що все-таки вони задумаються над тим, чи можна, чи вони мають взагалі моральне право після Другої світової війни ставити українцям подібні цинічні запитання.